Тим часом «Укрзалізниця» скасовує низку приміських поїздів по всій країні у зв'язку з небезпекою продовження курсування. З 25 лютого відмінили приміські поїзди Київського регіону, що курсують зі столиці у напрямку Тарасівки, Фастова, Зернового, Ворожби, Конотопа, Шостки, Василькова, Коростеня, Тетерева, Малина та між цими пунктами. Електропоїзди, що курсують зазвичай до Бучі, зі Святошиного та Борщагівки, продовжать ходити, але тепер курсуватимуть лише до Ірпеня. Скасували низку поїздів з Одеського, Запорізького, Львівського, Харківського, Маріупольського регіонів. Як повідомляли раніше, залізничники евакуювали із зони бойових дій 8 тисяч людей.